«Миколаївгаз» продовжує спроби встановлювати газові лічильники на будинки. І це попри відмови мешканців. Люди чинять опір, як можуть, адже переплачувати за те, чого не використовували, не бажають. Так розпочався сьогоднішній ранок для мешканців будинку за адресою вулиця Колодязна, 5Б. Тут чекали на працівників «Миколаївгазу», які мали отримати підписи людей під згодою на встановлення лічильника. Мешканці проти. Працівниця «Миколаївгазу», почувши, що під'їхала знімальна група, швидко тікає. Люди говорять, що до нашого приїзду розмови були геть інші. Денег Київ не дав, а от кому успіли, тому поставили, а нам ставлять домові щочки, і хто відказався, значить, будемо в три рази дорожче платити. В цьому будинку більшість мешканців – пенсіонери, тому платити за когось і не бажають, і не в змозі. Крім того, 26 квартир зі 108 тут вже мають поквартирні лічильники. Як бути мешканцем цих квартир? До речі, досі ніхто не прокоментував це. Она будет столько за будет топить, а я не буду топить, я буду экономить. А зачем я буду столько за газ? И газ и так дорогой еще платить. Ну это, ну я не знаю, что-то должны решать. Незадоволені тим, що на оголошенні, що вивисили на будинках з цього приводу, не вказано, що встановлювати будуть лічильники. Написано просто газові прилади, але ж під це визначення підпадає будь-який прилад. А поки своє обурення миколаївці висловлюють зборами у дворі, хоча готові і на більше. И Верховная Рада говорит, незаконно, а мы должны бороться. Ну что это такое? Цього дня подібні протести відбулись на кількох миколаївських подвір'ях багатоповерхівок. Чи вдасться людям відстояти своє право платити лише за те, що споживають, невідомо. Вони сподіваються, що їх почує влада і допоможе. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.